Моторошна ДТП сталася сьогодні в індустріальному районі Харкова. У результаті аварії загинула 36-річна жінка. Трагічна подія сталася о 10:40 ранку. Встановлено, що під час руху по вулиці Руганській 31-річний водій Volkswagen Transporter збив жінку, яка перетинала проїжджу частину по пішохідному переходу. Від отриманих травм вона загинула на місці. Правоохоронці з'ясовують обставини ДТП.